Сама доля визначила його шлях – від молодого майстра до талановитого винахідника зі світовим ім'ям. Власник однієї з найбільших ювелірних фабрик в Російській імперії, головний конкурент самого Карла Фаберже – Йосиф Маршак. Слава Україні! Він народився у Гнатівці, це на Київщині, в злиденній єврейській родині. У 14 років відправився до Києва, розпочинав учнем ювелірного майстра. У 1878-му, у 24-річному віці, він відкрив власну ювелірну майстерню, яка спочатку розміщувалася на Подолі, а згодом переїхала і на Хрещатик. Впродовж наступних 10 років він впевнено зайняв одне з провідних місць на київському ринку ювелірних виробів. Всесвітня виставка в Парижі у 1890-му, особисте знайомство з європейськими колегами стали могутнім поштовхом для вдосконалення технології виробництва ювелірних виробів та радикального розширення асортименту прикрас. На початку минулого 20-го століття ювелірні вироби фабрики Маршака користалися великим попитом серед населення Російської імперії. Їхня якість була високо оцінена відвідувачами всесвітніх виставок. Купець першої гільдії, меценат, засновник ювелірного дому власного імені. Його нащадки, до слова, продовжують справу Йосифа Абрамовича у столиці Франції. Його численні майстерні виробляли більше половини всіх ювелірних прикрас на території України. Недарма ще за життя його називали не інакше, як київський Картьє. Йосиф Маршак. Слава Україні!